Дрогобич – це те місце, в якому ми були і будемо щороку обов'язково. Одного разу ми приїхали в це місце, підписали меморандум про співпрацю, і для нас кожен документ – це не просто слова, а це реальні зобов'язання. Тому ми сьогодні з черговим вже другим візитом ми зробили багато нових електронних інструментів, роботів, веб-порталів, які можна використовувати, щоб робити а. журналістські розслідування, б. Контролювати область, регіон, район, своє місто, свою школу, дитячий садочок, куди ходить дитина. І про ці саме про ці електронні інструменти і роботи ми приїхали розповісти журналістам. Ми сьогодні говоримо за традиційно питання публічного використання публічних коштів бюджету, і зачіпали питання закупівель, питання нової системи роботи в закупівлях, електронної системи ProZorro. Обговорювали сьогодні такі найгостріші моменти, які відстежуються щодо порушень в цій системі. На прикладах розбирали, яким чином можна побачити ці порушення, як вони виглядають, як би мало насправді відбуватися самі закупівлі. YouControl – це аналітична платформа, яка на сьогоднішній день агрегує дані із понад 40 державних реєстрів. Інформація збирається, обробляється, аналізується і надається користувачеві у вигляді консолідованого досьє про компанію. Також в системі є система візуалізації зв'язків, є модуль, який відслідковує зміни в державних реєстрах, сповіщає про це користувачу, є можливості робити вибірки компаній по регіонах. Ці дані доступними для суспільства можуть зробити лише журналісти, які працюють з цими даними, вже доводять в цьому розслідуванні, наприклад, там тендерну зраду, чи доводять, що є зв'язки між, наприклад, переможцем тендеру там, чи іншими представниками влади. І за рахунок того, що ця інформація стає доступною суспільству, відбуваються вже зміни.